39 молодих сімей на Закарпатті протягом останніх 5 років скористалися державною програмою пільгового кредитування житла. З 2018 року запрацює оновлена програма. В області на участь уже зареєстровано 115 сімей. Сказала просто. Заходьте. Відразу трьохкімнатна квартира. Альоні та Йосипу Надь пощастило. У 2005 році молода сім'я придбала житло за вигідними умовами. Нам порадили, що є молодіжний кредит для молодої сім'ї, що було б краще, щоб треба було б оформити. Дуже важко було, тому що було черги, просто треба було йти в 6 ранку. Але все-таки вистояли і дали нам кредит. Ми брали на 10 років, молодіжний кредит нам вертав відсотки. Платити 10 років родина Надь не збиралась. Умови угоди передбачали дострокове погашення. А сума пільгового повернення накопичувалася на рахунку. Мобілізувавши усі сили, Альона з Йосипом у рекордні строки повернули борг. Складали, відкладали і швиденько все виплачували. Одну суму, потім на другий місяць ми набагато більше платили, щоб швидше. Тому що кредити – це обтяжує, як я думаю, кожну сім'ю. І сталося так, що і 2006-му завагітніли, дали якісь відпускні. Ми швиденько заплатили за півтора року, у нас виплачений був повністю весь кредит. Однак не всім так щастить, як Альоні з Йосипом. Директор обласного управління Держмолоджитла каже, близько 25% клієнтів так і не отримують свої омріяні квадратні метри. Причини можуть бути в тому, що їм вже наступив критичний вік, 35 років. Може бути причина в тому, що вони не можуть офіційно підтвердити свій дохід. Причина може бути в тому, що вони не можуть скористатися в зв'язку з тим, що в них немає в повному обсязі їхнього власного внеску. Насправді ризиків більше, говорить ріелтор Тетяна Бобіль. Кілька років тому до неї в агентство звернулося дві сім'ї, які скористалися молодіжним кредитом і придбали житло. Через 6-7 місяців після відкриття цієї програми їм просто перестали компенсировать эти 3%. Нельзя, чтобы все риски возлагать на заемщика. Государство сняло повну відповідальність на себе. У вересні на сесії Ужгородської міської та Закарпатської обласної рад була затверджена оновлена програма молодіжного кредитування. За новими умовами на пільгове житло претендують учасники АТО та внутрішньопереміщені особи. Програма розрахована на 2018-2022 роки. На сьогодні приблизно однакові долі – це 1 300 000 – 1 200 000 – це будуть нести на себе таку фінансову нагрузку міський і обласний бюджет. Після ухвалення у Верховній Раді держбюджету на 2018 рік буде встановлено розмір фінансування програми від держави.